Доброго вечора! З вами цікавий творчий проєкт «Вечірня казка на новій добі». Я Анна Григорович, дитяча казкарка. Ми разом з вами слухаємо мою казку «Зелений трамвай». І минулого разу ви дізналися, що, слава Богу, з Манею все гаразд. У неї з'явилося нове волосся, настільки гарне. Але чомусь бабуся не помітила, що те волосся, яке Маня має зараз, воно незвичайне, воно чарівне. А от як бабуся відреагує на те, що Маня дізналася про своє нове ім'я? Вам цікаво? Давайте про це дізнаємося. Розділ 5. Бабусина таємниця. Наступні 10 днів Маня не лише навчалася, але й подовгу поралася в саду, часто згадуючи про чудесне зцілення Боді. Треба обов'язково навідати його, а принагідно подякувати за те, що допоміг дізнатися моє справжнє ім'я, думала дівчинка, садячи на городі огірки. Кожен манин день тепер розпочинався з акуратного розчісування прекрасного густого волосся. Нарешті вона могла зробити собі два шовковисті виткі хвости, які можна було скільки завгодно прикрашати яскравими гумочками. Раніше гумочки безпомічно сповзали з тонкого волосся, а тепер на голові дівчинки втримувалися навіть важкі заколки-крабики. Багато хто з однокласниць заздрив Мані, думаючи, що вона зробила дорогу завивку. На заощаджені гроші, які бабуся видавала їй щоранку на обіди у шкільній їдальні, дівчинка купила два чудові блакитні банти. Вона мріяла, що коли-небудь приїде мама і купить їй гарну шовкову сукню у тон цим бантам. Якось увечері, перемивши посуд, що назбирався за день, і безуспішно спробувавши вбгати в голову кілька граматичних правил, стомлена Маня відсунула книжки і дістала із шафи коробку. Нові туфлі, що в ній лежали, Маня вирішила поберегти до кінця навчального року, щоб сяйнути в усій красі під час останнього дзвоника. А поки що вона пішла до старовинного люстра в передпокої і зайнялася відповідальною справою – примірюванням туфель. Та незабаром бабуся покликала її на кухню. «Годі ладарювати, моднице! Ану, ходи, допомагай пельмені ліпити!» І дві господині взялися до звичної справи – куховарства. Спочатку дівчинка спостерігала, як зморщена рука нагрібає жмені борошна і сипле їх на дерев'яний стіл. Потім бабуся відривала шматок тіста з миски і ретельно його місила. Затим вправно розкочувала тісто качалкою, і коли воно перетворювалося на тонкого млинця на весь стіл, брала чарочку. Однією рукою бабуся швидко нарізала багато маленьких кружалець, а другою кидала їх Мані. Дівчинка відразу ж наповнювала тісто фаршем, який укладала в кружальця чайною ложкою і ретельно зліплювала краї тіста кінчиками пальців. Потім готовий пельмень занурювала в миску з борошном і вкладала на фанерну дошку. Зрештою виходила справжня бабусина гордість – крихітні пельменьки, що дуже любив уминати зі сметанкою або оцтом сусід – дядько Федір. Добродушний дідусь із великими вусами, який гордо називав себе «друг сім'ї». І Мані треба було добряче поквапитися, щоб наліпити першу партію пельменів до того, як бабуся розкачає другого млинця. Дівчинка дуже любила ці вечори куховарства, бо робота з тістом вельми благотворно впливала на стареньку. Вона помітно добрішала, згадувала молодість, розповідала внучці різні повчальні історії зі свого життя, а іноді навіть сміялася, весело та дзвінко, як молода дівчина. У ці нечасті моменти бабусиної благодушності
Аня зазвичай ділилася з нею чимось особистим і сокровенним, і зазвичай бабуся її розуміла. Узявшись за п'ятий десяток пельменів, дівчинка вирішила скористатися бабусиним гарним настроєм і все ж розповісти про своє нове ім'я. «Бабуню, ти лишень на серця, але я нещодавно довідалася про своє справжнє ім'я», – обережно почала Маня. «Знову ти за своє», – пробурмотіла та. «Дуже мені треба сердитися через якісь там нісенітниці. І що це означає справжнє ім'я? А твоє не справжнє чи що?» «Я знаю, моє теж гарне. Мене всі так називають. Але ж може бути в людини не одне ім'я, а декілька. Як у бразильців, наприклад, Хуан Карлос, або як у королев Марія Антуанетта. Ось і в мене ще одне ім'я з'явилося». «Дурниці», – промовила старенька, закінчуючи розкочувати черговий шматок тіста. «Теж мені королівна знайшлася». «У тебе чудесне ім'я, таке милозвучне. Муся, Марічка, Манюся. Між іншим, мою бабусю теж так звали. Ніякого ще одного імені тобі не потрібно. Ліпіно хучіше й не вигадуй». «А ось і потрібно. Ти навіть не уявляєш, як потрібно. От моє нове ім'я насправді моє», – спробувала пояснити дівчинка. «Воно весняне, а в мене ж день народження саме навесні. Воно незвичайне, і мені з ним дуже добре. Навіть здається, що мене так звали колись. Марта». На останньому слові бабуся випустила чарочку з рук. Вона перемінилася на обличчі, і така переміна не віщувала онуці нічого доброго. «Як ти смієш промовляти в моєму домі цю вульгарність?» Зненацько пронизливо закричала бабуся. «Хто сказав, що тебе так звуть? Хто посмів? Баба Фіма? Ця змія підколодна чи хто?» «А, я знаю! Тітка Сонька – безсоромна пліткарка!» Бабуся так розхвилювалася, що побігла до своєї кімнати по краплі. А Маня так і застигла з недоробленим пельменем у руках. Їй і на думку не могло спасти, що бабуся так роздратується, почувши її нове ім'я. Кинувши кружальця, дівчинка побігла за старенькою, умовляючи: «Бабуню, ну не треба так перейматися. Я ж не знала, що це ім'я тобі так не сподобається». Випивши ліки і трохи заспокоївшись, бабуся сказала: «Пообіцяй викинути з голови цю нісенітницю. Ти ніколи не будеш Мартою. Ніколи. Принаймні, я про це подбаю». «І все-таки, хто назвав тобі це ім'я? Скажи правду, я ж бо все одно довідаюся. Ти мене знаєш». І бабуня погрозила онуці зморщеним пальцем. Украй розгублена Маня мовчала, сидячи поруч із бабусею на дивані і колупаючи засохле на руках тісто. Якщо старенький так допекло якесь ім'я, що ж із нею станеться, якщо Маня розповість про сон хлопчика Боді, котрий зцілився божеві спиці, подаровані дівчинці на небесах кішкою, що вміє розмовляти і пам'ятає ще, як народилася пра-пра-пра-пра-пра-бабуся самої бабусі, сплели чудотворний шалик із колишнього маниного волосся. Становище врятував дядько Федір. По-свійськи ввалившись до хати, він затарабанив по кухонних дверях. «Гей, кумо, чи є хто вдома? А я от проходив повз та відчув, що тут роблять фірмові пельмені. Меньки. Метку вам приніс з власної пасіки. Свіженький, із весняного різноцвіття». Бабуся схопилася, поспіхом причепорилася і побігла зустрічати сусіда. Маня полегшено зітхнула. На годинку бабуня забуде про свої переживання. Поки перша партія пельменів варилася для дядька Федора, а старенькі мило спілкувалися, дівчинка мовчки доробила решту пельменьок, зажурено розмірковуючи про те, що сталося. Маня була настільки впевнена в тому, що її справжнє ім'я саме Марта, що навіть бабусина роздратованість її не переконала. Ну чому? Чому бабуня не хоче її зрозуміти? І тут дівчинку осяяло. Вона згадала про хмарну шаль. Господиня рожевого будиночка порадила ретельно сховати подарунок, доки він не знадобиться тому, хто противитиметься. Маня не знайшла
кращого місця, ніж письмовий стіл у своїй кімнаті. Там, в дальньому кутку нижнього ящика, акуратно згорнута хмарна шаль пролежала всю осінь, зиму й ось уже майже всю весну. Якщо не на такий випадок призначена хмарна шаль, то навіть уявити страшно, на який, розмірковувала Маня вголос. Отже, небесна шаль – подарунок для бабусі, і треба їй піднести його якомога швидше. Коли ситна вечеря добігла кінця, а трав'яний чай було заварено й успішно випито в прикуску з бубликами й медом, дядько Федір відкланявся до наступного пельменного вечора, як він зазвичай казав. Ховаючи шаль за спиною, дівчинка тихенько зайшла до кухні. Бабуся, усе ще сердита, відтирала стіл від борошна. «Ти уроки всі зробила?» – пробурчала вона, не обертаючись. «Ого!» – відповіла Маня і промовила так ласкаво, як тільки могла. «Бабуню, а я тобі подарунок принесла!» «Пізно вже, іди спати! І досить із мене сьогодні твоїх подарунків. Он від першого до тями ніяк не прийду». Та раніше, ніж старенька встигла опам'ятатися, на її плечах опинилася пухнаста біла шаль. Легка, як хмаринка, і тепла, як пічка. Кілька хвилин бабуся здивовано розглядала вигадливі мережива, сплетені на небесах живими спицями. «Дуже гарна хустка, схожа на оренбурську», – нарешті промовила вона. «А плетиво яке дивовижне, я щось такого й не пригадаю. Дай, ну, хоч руки помию, щоби не забруднити. Ти де таку дорогу річ узяла, га, Маню?» «Друзі подарували для того, кому пасуватиме», – ухильно відповіла дівчинка. Бабуся відразу ж пішла до великого люстра. «Дивно», – пробурмотіла вона. «Дуже-дуже ця річ схожа на білу шаль моєї бабусі. Вона називала її хмарною. Така ж пухнаста і тепла. Тільки свою їй довелося у війну на хліб виміняти». «Ну та годі!» – глибоко зітхнула бабуся. «Лягаємо спати, а то щось ми обидві сьогодні перехвилювалися». І тут бабуся зробила те, чого ніколи раніше не робила. Обійняла онуку і легенько поцілувала її в щоку. «Оце так штука!» – думала Маня, забираючись під ковдру в себе в кімнаті. «Невже чари вже почали діяти? А що ж буде далі?» – звернулася дівчинка до місяця, що зазирнув у віконце її спальні. «Невже бабуня подобрішає? Це було б дуже доречно. Тоді я зможу бодай трішечки більше дивитися телевізор, і мені дозволять називатися Мартою». Маня прокинулася, коли сонце вже сяяло наповну і било в очі крізь щілину між шторами. «Ой-ой, у мене ж на другому уроці самостійна з англійської!» із жахом думала дівчинка, схоплюючись із ліжка. Чомусь бабуся не розбудила її, як зазвичай, засвіт. «Бабуню, я проспала!» Маня вибігла на кухню, натягаючи на ходу шкільну форму. «У мене ж самостійна! Усе, біжу, не снідатиму!» «Не поспішай, онучко, сьогодні ти до школи не підеш», – тихо промовила бабуся. Таренька спокійно сиділа за столом у подарованій білій шалі, наче й не знімала її від учора. Можливо, бабуся взагалі й не спала, бо її зморшкувате обличчя змарніло ще більше, а очі були червоними, чи то від безсоння, чи то від сліз. Перед нею стояв холодний трав'яний чай і лежали неторкані пиріжки із квашеною капустою. «Бабуню, ти добре почуваєшся?» злякалася Маня, сідаючи поряд. Дівчинка не могла пригадати жодного дня, коли б бабуся так от просто дозволила їй не піти до школи. Маня сиділа на уроках із хворим горлом, із нежитем і навіть із флюсом. «Як я почуваюся?» – перепитала старенька. «Знаєш, Манюсю, дуже добре. Дуже добре, бо вирішила розкрити тобі свою таємницю, яку зберігаю ось уже 8 років». «Таємницю?» – здивувалася дівчинка. Вона думала, що таємниці бувають лише в дітей, а в дорослих завжди все зрозуміло та просто. «Так, хочу розповісти тобі всю правду про твою маму». Бабуся дістала хустинку і витерла очі. «Тільки пообіцяй, що не перестанеш мене любити після того, про що довідаєшся». І бабуся заплакала.
«Ну що ти, бабусенько?» Маня обіймала стареньку і мало не плакала разом із нею. Ніколи раніше дівчинка не бачила бабусиних сліз. «Я ніколи, ніколи в житті не перестану тебе любити! Ти ж бо моя єдина, найрідніша людина!» «Ні, не єдина!» Шумно висякавшись, заперечила та. «Твоя мама теж дуже любить тебе, і вона теж твоя найрідніша людина. Лишень ти про це не знаєш!» Зітхаючи і часто витираючи обличчя хустинкою, бабуся розповіла Мані таку історію. Твоя мама зростала дуже хорошою і розумною дівчинкою. Хоча жити нам було досить тяжко, адже її тато, мій чоловік, не повернувся із жорстокої війни в чужій країні. Я багато, дуже багато працювала, щоб моя дівчинка отримала добру освіту і стала вчителькою, як я. Тільки вона зі шкільних років забгала собі в голову, що хоче стати артисткою. Як тільки я її не відмовляла, як тільки не карала. Тут Мані стало маму дуже шкода, бо суворо карати бабуся вміла. Твоя мама закінчила школу із золотою медаллю. Її взяли б до найкращого інституту. Та вона навідріз відмовилася вступати до педагогічного. Зібрала валізу й утекла на інший кінець країни. Від мене подалі, до великого міста, яке ще називають північною столицею Снорвелі. Знала бо, що я ніколи не дозволю їй стати артисткою. Поїхала таємно, не сказавши ані слова. Тільки записку залишила, їду, мовляв, до міста поетів і художників. Там вона почала навчатися театральній спеціальності. Навчалася дуже добре, це моя заслуга, адже я її навчила старанності. Звідки я все це знаю? Та вона ж писала мені щомісяця по листу, про багато чого, що з нею відбувалося, повідомляла. Просила пробачити їй за те, що вона так учинила. Хотіла, щоб я її зрозуміла, тільки я тоді не збиралася ні розуміти, ні прощати, бо твоя мама просто розбила мені серце. І на листи її я не відповідала, хоча й зачитувала їх до дірок. Майже на пам'ять кожен досі можу розповісти. Лише на одного єдиного листа я не змогла не відповісти. Це коли вона написала, що народилася ти. Я черкунула кілька рядків із настановами і вислала вам трохи грошей. Потім довго від твоєї мами листів не було. Цілих 3 роки. Нарешті вона зателефонувала. Сказала, що тяжко захворіла і просила приїхати. Я і приїхала. Подивилася, що та як у твоєї мами в цьому місті поетів. Мешкали ви в маленькій сирій кімнаті, де страшенно мерзли взимку. На 6 таких кімнаток одна ванна без гарячої води та одна кухня, на якій щоранку совком збирали воду. Труба якась там протікала, бачте. Дивно, як ти, маленька, вижила в таких умовах і не захворіла так само, як мама. Їсти вам було нічого, позаяк твоя мама не могла знайти пристойну роботу. Перебивалася то там, то тут, а я ж її попереджала. Ну та гаразд, справа минула. Отже, подивилася я на все це і запропонувала тебе звідти забрати. Мама подумала, поплакала і погодилася. Сама ж їхати додому не захотіла, а я обіцяла тебе повернути, щойно в неї життя налагодиться, як вона казала. Ось так і опинилися ми з тобою разом. Ти була хоч і маленька, але така метикувата. Я тебе відгодувала, забирала ж бо шкіра да кістки, купила тобі одягу всілякого, книжок хороших. Навіть ім'я твоє вирішила змінити, щоб нічого нам із тобою про минуле життя не нагадувало. Ти зростала на моїх очах такою ж розумненькою та слухняною, як твоя мама в дитинстві. І от одного разу мама написала, що її взяли до відомого театру. У неї хороші ролі і велика зарплатня, і вона хоче забрати тебе назад, як ми й домовлялися. Лише слова свого я не дотримала. Віддати дитину матері-артисті та її сумнівним
друзям, таким же несерйозним, як вона, думала я тоді. Та ні за що, щоб ці пустоголові люди, які не мають нормальної роботи і мети в житті, зіпсували життя моїй онуці, так само, як дочка зіпсувала життя собі? Твоя мама телефонувала, умовляла, пояснювала, що мешкає вже не в гуртожитку, а в гарній квартирі, де спеціально для тебе обладнала кімнатку. Але я відповідала, що ти пішла до школи, звикла до дітей та вчителів, і нерозумно відривати тебе від навчання. Ще я говорила, що ти її забула, ніколи про неї не питаєш, що вона тобі не потрібна. Мама писала тобі листи, але я їх ховала і потім рвала. Коли вона телефонувала і просила покликати тебе до слухавки, я обманювала. Вона не хоче з тобою розмовляти. І тобі через це я ніколи не дозволяла самій підходити до телефону. Минулої весни стало відомо, що мамин театр приїздить із гастролями до нашого міста. Тоді я терміново відіслала тебе до тітки Дуні в село. Поки театр був у місті, твоя мама щодня приходила сюди. Хотіла тебе побачити, намагалася вивідати, де ти. Питала, чому не відповідаєш на її листи. Але ж я робила все, щоб ви не зустрілися, щоб тебе в мене не забрали. А вчора я дещо зрозуміла. Все ж таки я не можу замінити тобі матері, хоч як би старалася. Не знаю, хто тобі це сказав, але Марта – дійсно твоє справжнє ім'я. Саме так назвала тебе мама. Цієї ночі я зовсім не могла спати. Усе думала, згадувала минуле і зрозуміла, що помилилася, коли несправедливо розлучила тебе з рідною матір'ю. Я неабияк винна, та ще не пізно все виправити. Рано вранці, поки ти ще спала, я збігала на пошту і відправила твоїй мамі телеграму. Лише два слова. Приїзди, чекаємо. Гадаю, вона залишить усі справи і примчить. Тож чекай, Манюсю, скоро побачиш маму. Оскільки до школи Маня так і не пішла, вони з бабусею вирішили до приїзду мами влаштувати генеральне прибирання. Надраїли до блиску всі 5 кімнат їхнього старого будинку. Маня навіть підмила доріжки у дворі. А вдень задзвонив телефон. Вибігши кожна зі своєї кімнати, дівчинка і бабуся разом схопили слухавку. Отримала телеграму. Плачу від радості. О 7:00, раніше ніяк. Почули вони схвильований жіночий голос. Завтра о 7:00 вечора прилітає мамин літак, оголосила бабуся. Решту дня Маня ширяла на крилах щастя і здригалася від кожного стуку. Їй здавалося, що мама вже приїхала, хоча дівчинка знала, що це неможливо. Та й бабуся запевняла, що з того далекого міста до їхнього містечка швидко дістатися неможливо. Далі буде.